Сьогодні винесли вирок обвинуваченому у жорстокому вбивстві 27-річного мукачівця Михайла Глеба Едгарові Бєшку. Будучи молодою, фізично здоровою, працездатною особою, не вважаючи життя людини найвищою цінністю, з ревнощів, жорстоко безжально, шляхом нанесення численних ножових поранень, холоднокровно вбив раніше знайомого йому потерпілого, який не створив для нього ніякої небезпеки, не чинивши до нього протиправних дій. Обставини, що пом'якшують покарання обвинуваченого Бєшко, не встановлено. Обставини, що обтяжують покарання обвинуваченого Бєшко, є тяжкі наслідки, завдані злочину. Пункт 5 частини 1 67 КК України. Суд взяв до уваги усі раніше зібрані письмові та відеодокази та свідчення свідків. Вказаного автомобіля в процесі досудового розслідування був вилучений резиновий коврик, на поверхні якого, згідно висновку експерта номер 19-10160. Від 05.04 року виявлено кров людини та встановлені генетичні ознаки, які збігаються між собою, з генетичними ознаками зразка крови Глеба. Висновком експерта номер 19/10 від 04.04.18 року, згідно якого в пігнітовому місці правої і лівої руки Бєшко виявлено кров людини і клітини з ядрами та встановлені генетичні ознаки. Генетичні ознаки слідів крові та клітин в пігнітовому місці правої руки підозрюваного Бєшко не змішаними, збігаються між собою і містять генетичні ознаки трупа Глеби. Колегія спростувала версію обвинуваченого щодо подій того дня. Відповідно показів свідка, Едгар прийшов до нього додому по вулиці Нова Петрова близько першої ночі, 6.01.18 року, з проханням піти шукати його батька. В той же час, згідно показів свідка Булига, який проживає в районі Підгоря, на протилежному напрямку від вулиці Нова Петрова, пішко Едгар прийшов до нього додому також близько півночі, біля першої ночі. Таким чином прослідковується, що обвинувачений Бєшко був одночасно у двох протилежних районах міста Мукачеве, що є фізично неможливим, і ставить під сумнів дані ним покази в цій частині. Нагадаємо, що раніше під час судових дебатів сторона обвинувачення вимагала застосувати до Бєшка міру покарання у вигляді довічного ув'язнення. Сам обвинувачений до останнього свою провину заперечує. Керуючись статтями Кримінального кодексу України, суд постановив Бєшко Едгара Андрійовича визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення злочину, передбаченого пунктом 4 частини 2 статті 115 КК України, призначивши покарання у виді довічного позбавлення волі. Початок строку відбуття покарання Бєшко Едгару Андрійовичу обчислювати з моменту його затримання 6 січня 2018 року. За скоєний злочин обвинувачений повинен сплатити матері загиблого моральне відшкодування у сумі 3 мільйони гривень, а також за призначені судові експертизи, роботу судового процесу – ще 70 тисяч гривень. З урахуванням характеру та обсягу заподіяних поживачів потерпілих Глеба моральних страждань смертю дитини, довічну тривалість таких страждань для потерпілої матері, тяжкість завданої втрати єдиного сина, керуючись принципами розумності, справедливості, визначає розмір моральних відшкодування в сумі 3 мільйони гривень як компенсації за порушення установленого для потерпілої способу життя. При визначенні суми морального відшкодування суд бере до уваги фінансову можливість до такого відшкодування винної особи Бєшко Едгара Андрійовича, який є молодою особою, працездатним. Після оголошення вироку сторони мають право протягом 30 днів подати на апеляцію. Я думаю, з таким вироком апеляція по-любому буде подана підсуднім і його захистом. Будемо чекати, які рішення прийме суд апеляційної інстанції. Але це вже буде не цього року, оскільки місячний термін, тобто 30-денний термін подачі апеляційної скарги, це буде вже близько середини грудня місяця 2017 року. Поки справа перейде до апеляційної інстанції, це, думаю, не раніше кінця січня, а то і лютий місяць. І тоді вже буде остаточна крапка, тоді вже буде вирок в законній силі.